СБУ спільно із військовою прокуратурою затримала російський танкер «Нейма», який зайшов у порт Ізмаїла. За даними правоохоронців, це судно брало участь у блокуванні українських військових кораблів у Керченській протоці у листопаді 2018 року. Я нагадаю, тоді танкер називався «Ніка Спіріт». Як зазначили в СБУ, судно стане речовим доказом у справі про захоплення наших моряків. Як повідомила подробицями уповноваженої з прав людини Людмила Денісова, екіпаж судна не затримували. Усі 10 моряків вже залишили Україну. Офіційна Москва затримання танкера поки що не коментує.